Вот ты тут скоро не найдешь, как это то висовьяне. Ви знаєте, що як хочемо, щоб були предвоєнні, то не може бути, щоб днеска можна було так раз і поміняти. Ви знаєте, що то старші люди ще поміняли, били. Ну і кого вони могли ходити? Той. Слава велика, то найстарша висов'янка. А то так уші ще молодша, але вони мають знати швидко. А так далеко не сідайте. Бо мені ваша Олька повідала, вже, а чому до Марії тих не їдеш? Вона швидко зна. Що, ви сідуєте днеска, швидко, що знати. Той гойсачки рідно все. Вибачте, а я вам кресло нам де їде. Я кажу, як я Ні, вони будуть збільшувати. Не чіпте ту бесідуйте, що ще вас будуть відувати. Так. Ну а хто? Ну та ви знаєте, ну та я не знаю. Я вам покажу старі знімки, може такого познати пізніше. Але перше повідьте мені, як ще називати? Ви? Марія. А дівочу фамілію? Романчик. Романчик Марія Андріївна. З котрого сте року? 37-го. Має 8 років 45-м, а ти тут прийшов 46-м, може? 45-м. 45-м. Ну, це що 7 років було. То було то, як перші люди йшли ту, чи як на очінь виганяли? Перші. То ти ще родичі ще записали, що хочуть ту йти. Так. І пішли там, де хотіли піти? Є, та де пішли? Де? То так, глядали. Глядали, де хто? Ага. Але не було так, що це наші дати на Луганщині чи на Кіровоградщині? Ну, не зражували. Бо знам оповідання, що люди пінше втікали, там їм ручки до тих валізок. Ні, це не виганяли. Ми десь всім серпня були. Ти не пам'ятаєш, як в серпні? Жнива були. Я не пам'ятаю. Це воно в серпні. Десь у вас два місяці тримали на станції, чи я щось і так їм чув? Ми з поляками три місяці ще були. Я от так, що поляки виважали. Три місяці. Нас не тримали, нічого здає. То певно, ви їх тримали, що виганяли. Що Москва й Божу в 46. Так, в 46. Ні, нас тримали. А в 45-му ще поляки до з вами мешкали? Так, мешкали. Ми з своїми поляками не мешкали ще три місяці. Ми в Сьодолі, а вони в хаті. Але ми мали добрих поляків. А чого так повідати? Повідьте мені чого? Чого? Вони ще з нами ділили зовсім. І що нам сказали, де ваш Босіян, котрий його город, що. Ми вас поляків добрих мали. І ви перейняли поле по них? О, перейняли, а кого взяв? 48. Кой колгосп забрав? 49. 49. 49. Ну добре. А чи вони не смотрять, які кости землі вийшли в Висові, щоб вам дати менше більше того самого? Ні, нам сказали, що де його город, а так, що ми барабані накопали, що три фамилища ховали. Не могло бити, вони могли сказати, де не боїсь, так само ви виганяли. Їх переганяли там. Переганяли, вони ще вивожали, за три місяці ще вони вивожали, але вони все забрали, все. Вони на німецькій території поїхали? Вони на німецькій території. Такої повідали. За це не пішли, як старі тут взяли, каже, я далі не піду. На повісті мій, чи їх радянське військо проводило теж до станції, чи їх бороняли від місцевих. Бо знав, що в Польщі було так, як німці виганяли тих, що там мешкали на заході, то їх поляки патиками по руках били, забирали їм валізки. А, били і наших тих, що виганяли. Били. Але ми ходите про поляків з України, як йшли до Польщі. Як було з ними? А то ми не чули, що ви не знали. На стару буту вже там якісь. Там є, то то інше. То інше. Наперед. А от коли вони, де вони їхали, на яку станцію, куди? Вони до Дюєна ще держите. Куди? До Дюєна. До Чортківського району. До Чортківського району, то ж далеко було. Там чирай на вогна. Так, там було. А вони вважали, щоб самі паракони мали, і корову мали. А може вони сюди по тутору їхали? А може? І поляки брали за собом і коні, і вози свої? Ну, взяли. Беблі, які там мали, хіба таке старе полишали. А тут-то брали? Тут-то брали. Та які там перші меблі були. Є, що там така скриня та й... Ну, то що, та й ми брали швидко за собою? Ну, так куверти. Ні, корови, коні. А, корови, коні. Але меблі якісь теж там мали меблі? Меблі. Та куфер? Ні, меблі ми мали, бо
ми мали, наприклад, нові меблі, брат робив в Кармелі в Криниці, і він собі зробив нові меблі. Ми швидко на Полтаву їхали. То швидко ще лишило на дворі і швидко пропало. Ну, а то може пам'ятати Гріва або Іслан-Петро. Везли того, валізочка. А то вони валізочку обікрали, вона заліхала. Прийшли ту везли цього. Добре. Повіщо мені як ще називати імено? Але дівоче все. Іштан Валя Ільківна. Валя? Ольга. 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 Іштан Ольга Ільківна. І ви теж з Весови? Ну. І ти ж ти тут прийшли тим першим хвилом, чи як? Так, так. Вже ми всі три першим приїхали. І, а ви як ще називати? Марія. Марія. А з дому? Ференц. З дому там ніби дівоча. Ференц. Ференц. А то що був соотисом Висовій, Ференц? Сестри. Тата, брат? Того тата, брат. Ференц. Я? Соотисом що був. Ну-ну. Михал. Михал Мудрий. Михал Мудрий, тому няня рідний брат. А кілько їх було разом, тих ференців, брати і сестер? Трьох було. А вони сестрів не мали. Трьох братів? Сестри не мали. Ні. Три брати. Севестор, і Михал, і Данило. Ага. Знаєте, що там високий було весіла, і то та знімка, яку ви, може, виділи, вона ще познайшла в Америці, так що мені цікаво, як то ще стало, що хтось, якось чи та знімка дійшла до Америки. А я вам покажу ту знімку, бо вона десь перед війни. Вони мають познатися. То може познати, хто то є. Можна познати, чи є весілля. Хто з вас був на тут Весовій? Не буде знати. Вона була в Німеччині, до 3 роки. Не буде знати, я дорогу, а ми дорогу не знімали. Будете знати, бо аж я такого познала, як ви будете знати. Хто, ще ж відують вас, хто був в Вицові? От 45-го року, як ти тут прийшов, чи дав хто з вас був назад відійти своє село? Я. Кой? 60-тім. І тепер тебе? Ну і тепер він був в 90-тім. Вишіля. Ну то було... 70-тім, було... 78-тім, 78-тім, 60-тім, 90-тім. І мама моя з нами чекала. Ні, вони не чекали. Виділа я в я була в Німеччині, було вишіля. Ви зараз познали, ви познали. То ще можу вас більше спитати, чи ви швидко ж вдови? Швидко. Швидко? Ні, то та пані ні. Ще мати Газу, так? Так. Газу, а ті самі старші сині. А як ще називати ваш муж? Дерев'яник Петро Акімович. Петро, дерев'яник. Так, дерев'яник. Ага, і який? Добрий Газа? Добрий муж? Добрий. До тепер то добре. Ну, бо часом нарікають, на пияк і так. А часом ви ж... Ну, жени відповідають, мам доброго Газду, ваш був добрий. Часом так повідають, де його нема. Доброго. Так хто мав доброго, ну та мусить так повісти. Ну, а як, так хто мав недоброго, та де твої жени? Ніби, щоб були недобрі, а вибрати, то і все. То все добре. А там тільки бракло? Бракло. Ну, то всім нам бракло. Воно, знаєте, що всяко, не можу повісти, що було... Погано. Та я не можу. Але я можу по... Та вже життя не буде добре. Та люди не ангели. Вже біжати. На долині старості. Так, але ви знаєте, що так сильно раз було, що здавало, знаєте, так, що я, що я. А коли його брат, то зараз вийду, де був він, а де я. Так. А воно так все є. Так все є. Вже бракує потім хлопок. Так. Не знам, чи дашь познати, бо ти не принесли окулари. Маю. Мати так котре? Так, бійте ще вона. Маю. Ну то підійте. Так, дашь то може мати. Підійте, чи дашь то вам впаде до ока, хто то може бити. Іди до окуляря. Ну не пробуйте, не будуть. Як ігро? Ні, ви мусите прибувати тето, бо так не... Ну та так, хоч на око. Одорвало, що може ще... Не вовка ще. Може ще й вовка, але так приставу. То мабуть, тот соут із Михал Ференч. То да? Так.
Czy nie będę tamto? Nie, a to ty? No to to jej rodzina. No to jej, ale Marina. Nie tu zmy, że to nasza baba Zofia. Może być. Ja znam to. A która z tych jest młodycia? Z tych trzech? W Seredyni? Na pewno w Seredyni. Ja powinnam, że w Seredyni pewnie. No, a czego są trzy tak jakby... To ty dróżki pewno. To ty będą dróżki. Jednej dróżki brakuje dróżby. Czym brakuje? No tylko dwa chłopy, a trzy baby. Może na de Odeszu, może się lekki drużba z nim kłapy. Może nie zajmiła. Może pojechał do Ameryki. Może nie zajmiła. Nie, ta. Drużba nie mi chcecie do Ameryki. Tu nie Istvan Ilija Kondratović. Czekajcie, gdzie to? Albo tu, albo... Nie. Nie jest tu nigdy? Nie. Mi się zdaje, że nie. Nie będzie Olga, bo jak ktoś znała. No, no. A tu nie Kościo, to dwa? Sto w syniach? Kościo. No, a ty wypomnę. To Kościo, tak? Tak. Tak. My się tak stali. Tu też powiedziałeś, że znaj, co to jest. Poznała Maja. Pełotki. Teper już poznała, jak on mówiła, czy czasem... No, teper się nie było przekluczeno tam. No, no, tak dobra. W szkole było, no. A, Haliu, a pamiętasz, kto mał to by ty? Już powiedziane też. No to jest Swanilko. To dwa tato. Anu, alo, doczka. Anu poznałaś te czym lepiej. No nianio? Ta to jak nie nianio, ale no to młody roty. No to młody roty. No stary inaczej. To młody, młody. Ja to nie widzę. No to wiem. Ta jakby oni byli. Oni. No to wszystko młode, to też. No a jaki by druszczyli tam? A no kto to? To tu wami kulikanina sestra? Ja by nie... Od Falita? Może, ale... Kotry nianiu? A o tu. Ta jadę po włosach i tu po bajusach. Ja to tu, tu muset być i Marin, i Marin. No to ja tu młodycu nigdy nie poznajemy. No to tak, jak duszki. Już było powiedziane, kto jest. Już mamy to też jak kulikanina sestra. Nie może być? Jak pisarz od Falita, od to. Kulikanina sestra. No to ja im może obrnąć, nie? Nie. No a jakie to ty możesz być, Lina? Ja poniecie nie. No a drużki, powiesz, drużki, no to jakie może być? To może być Marina mama, jak ty dniszki się oddawała. A nie, nie poznam nikogo, nic. Tu ma baba Zofia. Tak, prawie ma powieści. Zofia tua. Prawie ma powieści. To tu poznała, że Zofia. No a tu często tam ta czesna nasza Zofia. To nie bude Zofia, a bude Olena. Nie kulikanino, tu nie kulikanino. Nie Zofia. A mudrogo. Mudry, że tam w dolinu, prosto jak w rodinu. A mudry to Zofia? A no tu od dwignite im. Nie Olena? Nie, a tu od dwignite. A tu one mudne, to mudry. O, ta mudry niechal. O, o. Tua. O. Ви не знаєте, чи є весілля? Ну, за то ж ви... А туре то да, Костю, Кожляк іва. Ну, Костю. А ти не Ваню Галушка, о! Може і Ваня. Дудич. Дудич. Ваню Дудич? Так. Дудич. Мені ще так далеке... Найстарший перший по лівій. Не боюся, Майя? Хто? Туа? Видно, видно, боюся. Боюся, вони не мали. Ja nie mają dwadzieścia, to mali mądry mają się. Ale tu opowiadasz... Wania to. A, Wania Galuszka nie. Nie, one nie mali bajusi. Tam nie wiedno bajusi. Słabo wiedno. Może na inszy zdjęci będzie trochę mniejsze, bo mam już trzy takie zdjęki, to samo. No ale co ty, nie mogę tu. Nie tak może, jak mi się zdaje, jakby Wulka Warechowa tu była. No ale smutne się, tu ma te dziewczata tak... Молодший. На ten, то... То не, зараз не Одинкова, то та Штевка. Та де? Ні. Та ви з ньому ходили? Ні.
Там ти слашки, а то ти слашки. Тут ми повідав, де скурило, що то його мама. Ані стелка, ані ніяке, не Грицьк повідав Гриня вже там, де Сільгацька. А Грицьківко має брат і сестер, бо ту є стає, бо трима дівчатиську на руках. Ну то вони мали якісь дівчата, що мерзли його Сільгацька. І то нам ті мерзли. Кожна веч. Ну, а то вже Бердарі може мати. Та де Югаська ту може бути? Югаська ту не може бути. Югаська ту не може бути. А ту не буде? Грицьова мама. Ту, а це ж не тебе, я тих їх чую. А він познав мама. Так, а от він грає, а кура. Та Гриня не може бити. Та цігане грає. Це ми знаємо Гриня. Я си думав, що так, якби так би мог, то може як Глисові, та цігане били Глисові. Ну а ту не, та ту та дійшка. То може і Гриць не може бити. Є Жофію. В таких роках може бити, або може бити йому в очі даже. Жофію я думаю. Жофія та мудрого. Та й мудрий. Ну, та стрикла. Ну, та та яка, що Михайло на тебе, в тому дійсті, як і могли б'яти. Ну, і то ваш няню, і то ваш няню, бо вся твердили купок, і вже ваш няню вже Іштван тут. Я вижу, я знаю. Ну, та няню. А не знам, чи не я там стрикла, що ви стоїте. Ну, а о чом ще ми смотрите? Глядайте. Я не познала. Я не познала. Другого познала. Ну. Багірське мають так, яві, а чи то поле, то не будуть знати, де тета Фтодоска, як ще називало то поле. А ну, хоч познавайте там, де тета Фтодоска, яке поле, як ще то поле могло називати Глисові? Горд там, і вони так на полі, як там називали то ти поле, яке то там, як то там називали? То вони, та не вони. Вони? Вони. Вони. Ото тут ним приєднано. Та під чорним ділом. О, та я пам вже під чорним ділом. Ну, та під чорним ділом. Я тут оповідала, бо мені все за чорне діло оповідали, що вони були під чорним ділом. Під чорним ділом? Вона мала жити. Певно, ні. Ні, під чорним ділом, ну, але як ти знаєш... А ні, ну, але бешіда, я все з ними, то бешідувала. Під чорним ділом. Добре, то на знимчі... Перший Теодозія, а Окарма Дам'янчик. Так, так. Зазаду є поле, яке називається під чорним ділом. Під чорним ділом. А ділка гора, так, за гірка. Окарма Фтодоска, те, що з нами жила, що за Гоча була. Ну, то так, не вже на шуті. Та вони інакше були. Так, так. Та я певно, ти молоді. Ти молоді. Я б їх не знала. Та то вони мені тату зимку все повідали, що то я б де знала, що то вони. Я ще тото поле називати, скажете? Під чорним ділом. Під чорним ділом. А діл то не, та де то не вони. А вони. А ви сиділи, як у мізку з камеру, повіли фотографію, пам'ятаєте, що ви плетете глупоти. А вони фаїні. А мені сказали, Данька, я цю вогонь не піщика. Я пам'ятаю Олександр. Який Олександр є Данько? Я пам'ятаю Олександр, повіли. Вони такі файніші були, та де? Та файніші були, та якщо так були позбирані, та файніші були, але я вділи, може, не так. Ні, не подібні, а не. Ну так, ну так, лайби, сайби. Ну а тува, чекайте, зараз то ти що, Оля? Олена є з бабом, а ну чи позану? Ну там зараз, ніхто з вас нема такого корсету, чи лайбика, даш то дома старого, щоб собі знимку зробити з нього. Ні, так, то лайбик має. Ходиш молі поїли, а нема ти даш то. А вон наш лайбик там. То наш лайбик? Та де ви? Я та, у нас очистив, а я тебе прийняти взяли. Лайбик? А от у води вони дві, а ну чи познають їх обидві? Жофі. Отуа, а ну хто тут є? А ну хоч тегел. Хто тут є? Познавайте на тих знимках. Хто тут є? Що за дві баби? І хлопчисько. Це хлопчисько Славко. Який? Чий? Номер три. Чий Славко? Та ваш. Ні. Славко Оленин. Оленин? Оленин. Ні. І хто там є? Я їх не познав, не. А, Олена? Та Жофія і Оля. Кого не познав? Ну не, якщо мені не знає, що так і було. Ну не, не, не. А не так, Яцько смерить. А ну, може і так? Добре, то іще раз. Того знаєш, хто то є, так? Так, ну. На знимці номер 4, з першої по правій здолу є хто? Войцех Штефан. Войцех Штефан. Добрий. По батькові Войцех Штефан.
Ja nie wiem, jak to będzie. No a to, a to ojciec Aleksander jak był pobytkowy? No to tak samo, jak? A tu mamy trzy pary. Tak by młodycia i młody w середini i drużba z różką po bokach. No, no. A to ta nie będzie śpiła Kania? Olena. Mario, de. A ty znate, bo wy najstarszy wy, to ja, to ona nie znam. Ja nie znam śpiła Kania. Nie. Ja nie, nie. Nie. To ona pewno. Moja mama też cicha. Mi się zdaje, że tak jakby one. Może być. No a ja znam. No tam może, no to wy znate liczbę, bo wy najstarszy. No, mi się tak zdaje, że tak jakby one. No bo to na średini chłopiaki. To tam może być, nie jeszcze mudrowo. Nie, nie jeszcze mudrowo. To, to. To, nie znam jak idzie, to. Nie może odczepić. A co ty znakomy, nie? No, no to może ojciec Dmitru się żenić. Może by? Nie, to nie. A Dmitru, starszy od starszy. Stefana? Starszy. Ty Stefan starszy? Nie, nie to. A no. Stefan z toho roka, co nasi nianie? No, a po dzieciach, no to... Stefana starszy dzieci byli. Kto sobie wyklutali? No, młodycia kotra. Co to powinna być w serdzinie? Co to w serdzinie? To no, tam młodycia? No, a to ty drużki. Aha, aha. No, a Władek? No, Władek tak. A oni z tych roki byli, co nasi mama. A metro byli, co byli młodzi? Metro młodszy. No, ale i tak by na drużby mu Stefan. Metro, no to nie drużby, no nie, nie, to czy ja się wycinam, no ale ja tak ja... No, nie chodzę rozpoznać jeszcze jednego. No, to tam to taki w sredinie taki znakomy jakiś chłop, nie? Nikogo. Ale za to, że to mądry, tu jest taki młody, to jest stara, to tam musi być starsza zmienka, bo to... Попереднього вечора, бо ту мудрий дуже молодший. Ну, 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 ну. От той попередній. Так, так, то є старша знімка. Старша. То є ще старша. Може, тут трудніше познати. А ти думати, що знати, що то є. Гойсер, може, гойсер, може, їх тут. Няню. То от є. Може, ви статі в няню? Може, гойсер старий так. Так, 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 так. Тот буде, тот буде так, так. Так буде, певно, так. Хто буде? То буде так, як того нянього. То, Гойсака, того Стефана, Гойсака Стефана няню. Ну, а як був Гойсак Олександр, не більше? Так, що хоче. Пониже мудрого. То і тут так буде по-батькові, знаєте? Гойсак, ми не знаємо як імено, так? Тому Стефан. Тому старому? А старому? І... На старому не зараз думаємо, як по-батькові був Гойсак. Олександр, як? Гойсак, Олександр. Думаєте, то як назвати няню? Та я ж так ще мій по язиці путати, бо знам, що адвокатом робив. Ти знаєш, пам'ятаю. Зараз до Гойсака наберем ти ще відео, як би Гані няню, як твій няню був по батькові. Та ще ж відео, зараз до ваших подзвонів, ти ще ж відео. А що? Подзвони. Та я як ж ми, то без мама на улиці. Так не, де коли так заскочиться. Ну так би ще прям за року я зірнула. Так заскочиться. Так не діти, ну на ігрескалем. Так я діти мав, як Володя або Олюня пом'ята. Та ніч не пом'ята, ну то я мала 10 років. Ну я 7. Слов десь пам'ятав. Ну то ж я так і знам, от їм у друга біла на вихіжу, Улька Варихова ще одивала, ті ж біла на вихіжу. Ну то я старший от тебе, але не тут? Ну, тут. Ну а я знам, що наші пам'ятають, бо гость так був мені наш. Ну, то я... Він є Мінашко. Ну. Та ще мій плян, що як Олександр Пувачковий, а десь не можу ще... А хто, хто був вашим Мінашком? Олександр? Ні, ні, тот. Його тато? Ні, тот крайній, що каже мені. Той, ну, тот. Стефан Гойсак. Ну. Гойсак. А тот, кажете, то його тато? Тот його буде тато. Теж Гойсак. Ну, а як це моя вінця? Я ж по батькові, я ж в Україні. А в Польщі не звали по батькові. Я не пам'ятаю. Ну, писали син такого-то. Писали? Писали, чи дочка такого-то. Ну, то ти там... По батькові не писали, а писали як... А бідите, піде до вас до музею і знайде його, коли ще вродив, і там буде писав, хто є його тато. Хто знає, чи там є. Хто знає, чи там є, там нема такого. Ну, я посмотрю. Ну. Мати 10 до 30 років. Або мати, ви ж, по-моєму, знімаєте.
Nie ma nas pomału, tak? Tak? A oni zostali wysoko. Z Ameryki? Nie. Ja już z Niemiec. Ja się urodził już jak łatwo wyganiały, a tych ostatnich wygnałem na zachód Polski, na niemieckie zęby. 49. Na czyj? Niemieckie zęby terytorium. No ale każdy gdzie to ta Ameryka? Moja? No. Mama graniczna, a tato Maksymowicz. I my bliższy na wschód. Mama była od Duchli, a tato od Rymanowa zdroju. Ale to nie tam ziemia, oni... To nie w naszym kierunku. Ja wiem, ja wiem. Wy byłeś tam bliższy na zachodzie. Zachodzie, tam, tam, tam to, ty z czechosłowacką graniczą, a oni byli tu bliżej. No, my sami nie, bo nie na to. Czechy graniczyli. Wy po Seredynie bliższy. Ja wasze seło znam, bo tam już paru razy był. Wysowi, Hańczowi. To roku żaliśmy do tu Juhasku, Zabawsku, Chudko z monastery. I piszliśmy, byliśmy w Hańczowi. I tam w Skirtnenko, Gorlic też w jej seli. Za Skirtne ja czuła. Skirtne przez Horu i Hańczowa. Hańczowa czuła, Wysołu czuła. A do tam, to tam, to tam. Tak, Skirtne rejecił. Lidi rejecił, Wyśni rejecił, Strekowiec, Gladysił, tam to. Oni mi już tu byli. Tak, bo i tak to widzę tam. Krajnica, tak, nasza droga, a tu krajnica, po tą stronę, a to naprawdę, za Skirtnek, ja to nie. Telecz, maszyna, perunka. No to ta telecz za tą stronę, gdzie my? Tak. A wy tu? Gavrilo Hojsa, poniżej Sołtysa, do mudrego Ferenca, poniżej Sołtysa, na Zdimci numer 4. Так. Я до тети нашої дзвоню, а Параски. Я вам та як не знати? Та що це? Та він адвокатом робив в місті, як? Та ви ж десь бухгалтером і ще не знаю. Не знам як по батькові. Ну ти ж вискочив так з голови. А мозки ж наші. Ну то ще має пам'ять. Я не знаю пам'ять, я їх ще втрачу. Де коли його таке ще назвеш? Як того фамілія? Ти знаєш добре, що він так? Tak, tak go dobrze znaleźli, nic zapłacili.